Переможець президентських виборів Володимир Зеленський чекає на інавгурацію. Лише після офіційної церемонії він зможе стати до роботи. Проте дата інавгурації все ще невідома. Згідно з законом, вона має відбутися не пізніше від 2 червня. Політологи кажуть, церемонію відтягнуть до останнього. Це буде найпізніша інавгурація в нашій історії. Ще ніколи не було такого розриву між виборами та інавгурацією. Якщо дату визначать у крайній можливий день, то Зеленський чекатиме на булаву 42 дні. Попередній рекорд належить Віктору Ющенку. Він 27 днів чекав на інавгурацію. Наступний у рейтингові – президент-утікач Віктор Янукович. Він чекав 17 днів. Чинний гарант Петро Порошенко взявся до своїх обов'язків через 12 днів після офіційної перемоги. Другий президент України Леонід Кучма в першу каденцію підняв булаву за тиждень. У наступну до інавгурації готувалися вдвічі довше. А ось перший очільник Незалежної України Леонід Кравчук провів церемонію на 4-й день після виборів. Дату інавгурації призначають після офіційного оголошення підсумків виборів. 10 днів передбачає закон для ЦВК на підрахунок голосів. Цьогоріч рахували бюлетені 9 днів. Цей час потрібен для збирання протоколів і можливості оскаржити висліди. Я не знаю, щоб хтось результати виборів оскаржував, що були якісь позови і інші запити щодо перегляду. Тож можна припустити, що вони могли оголосити набагато швидше. Ну, щонайменше після того, як були одержані всі протоколи з мокрими печатками, і можна було оголосити про офіційні результати. Але вони дочекалися до останнього моменту. Ну і це, мабуть, справді можна розглядати як затягування часу. Далі все залежить від Верховної Ради, адже саме нардепи призначають день інавгурації. А це будь-яка дата впродовж 30 днів після офіційного оприлюднення підсумків. Політологи запевняють, чекати, що депутати призначать ранню інавгурацію, не варто. Дата інавгурації парламенту, інавгурації президента може бути як до 27 травня, до крайньої дати можливого розпуску парламенту, так і після. Якщо Зеленський домовиться з політичними групами, які знаходяться в парламенті, про те, що парламент не буде розпускати, про те, що він збереже їхні інтереси, то дата інавгурації може бути і навіть раніше, ніж 27 травня. Це буде маркером того, що Зеленський домовився з ними. Зе-команда готується до інавгурації. Там заявили, що офіційну церемонію поважають, проте хочуть додати якихось фішок, яких саме поки не розповідають. Також у Зеленського розглядають змогу проводити урочистості поза стінами Верховної Ради. За всю історію Незалежної України так робив тільки Леонід Кучма. Свою другу присягу він складав у Палаці України.